Як супер легко рахувати, з якими об'ємом заходити в трейд, скільки монету купити чи продати. Друзі, я зараз вам покажу дуже легкий інструмент, який вам допоможе з ризик-менеджментом назавжди вирішити це питання. Тобто цей інструмент, нам для цього буде потрібно TradingView. Для вас я підготую повністю інструкцію по TradingView, по цій платформі. Вона є в безкоштовній версії. Тут в карточках в описі буде посилання на це відео. Або також ви ще можете використовувати ATAS. Це для тих, хто вже чуть продвинучий, і ви використовуєте ось цю платформу, через яку ми дивимося order flow. Але це вже чуть для продвинучих людей. Давайте, якщо ви новачок, от якщо ви прям з нуля-нуля стартуєте, візьміть, почніть з TradingView. На TradingView є такі спеціальні інструменти, які називаються long, short, коротка або довга позиція. А як ми рахуємо, з яким об'ємом ми заходимо на ріст? Заходимо на TradingView і давайте представимо, що от ви зараз прям от вже хочете купити біткоін, от прям зараз. Що ви робите? Ось тут, подивіться, бачите, ось тут. Тут будуть ось такі штучки писати long або short. Якщо ви іншою мовою використовуєте, тут буде якось по-іншому написано. Просто дивіться, щоб значки були одинакові. Тобто long позиція. Що ми робимо далі? Ми ведемо це на екран і ставимо там, де ми будемо відкривати трейд. Наприклад, ви відкриваєте трейд ось отут. Далі, що ми далі робимо? Відкриваємо тут налаштування і тут прописуємо, який у вас буде ризик на угоду. Наприклад, для початку всім рекомендую почати там з $10 або менше. Якщо ви вже продвинучий трейдер, нехай у вас ризик на угоду $100. Що це означає? Якщо ціна піде до вашого стоп-лосу, ви втратите $100. Професійні трейдери перед тим, як відкрити трейд, вони мусять рахувати, скільки вони потенційно можуть втратити, якщо ціна піде проти вас. Це є основа кожної торгової стратегії. Якщо у вас її зараз немає, я запрошую прямо зараз вас на безкоштовний мастер-клас. Він буде посилання в описі до цього відео, де я поділюся з вами своїми прибутковими системами, які допомагають мені стабільно заробляти на криптовалюті, коли ціна росте і падає. І тут будуть якраз такі різні моменти. Реєструйтеся прямо зараз. Поки давайте ви подивитеся цей урок. В принципі, що ви розуміли механіку, а коли у вас вже буде система, ви будете робити це для себе. Тобто ви спочатку повинні чітко знати, який у вас ризик на угоду. Ви його сюди вписуєте. Коли ви відкриваєте трейд, ви завжди повинні знати, де буде ваш стоп-лос. Ви ніколи не відкриваєте трейд, якщо не знаєте, де ставити стоп-лос. От, наприклад, ми поставимо стоп-лос, нехай в цьому випадку ось отут піде ось оцей рівень. Все. Бачите, ось отут TradingView вам пише QTU. Якщо у вас ви будете іншою мовою, тут буде писати кількість, quantity. Тобто це є кількість монеток, які ви повинні зайти в трейд, щоб дотриматися ризик менеджменту. Замітьте, якщо ваш стоп-лос буде більший, кількість монеток зменшується. Якщо ваш стоп-лос менший, кількість монеток буде іншою. Тобто кількість монеток буде завжди мінятися, які ви будете торгувати. Все буде залежати від того, яка величина вашого стопа в ось у цих відсотках. І так само бачите, ви ось тут визначаєте, де ставити take profit, і TradingView для вас рахує ось цю штучку, ваше співвідношення ризику до прибутку. Тобто, друзі, для лонгів, чи для це дуже легко рахувати як для лонгів, так і для шортів. Так само для шортів, бачите, ось тут ви заходите, лонгова позиція, шортова. Для шортів, в чому буде принципова різниця між лонгами і шортами? Замітьте, бачите? Для лонгів оця червона частина, вона внизу, це є те, як ви рахуєте стоп-лос. А для шортів, це угода заробити на падіння, червона частина буде зверху. І ви так само бачите, наприклад, ми відкриваємо трейд тут, і ви визначаєте, що ставити стоп-лос ось отут. І воно, бачите, вам знову так само показує, з яким об'ємом ви можете зайти, якщо ваш ризик на угоду, там, наприклад, $100, 0,29 біткоїна. І що це буде означати? Якщо ціна піде от прямо зараз, піде проти вас, піде ось таку проти вас, сюди, то ви втратите $100. А бачите оцей risk to reward? Якщо ціна піде сюди, то ви заробите там 236. Це є основа ризик менеджменту. Якщо ви не знаєте, як його рахувати, вам потрібна торгова система, тому що без торгової системи воно не буде до кінця працювати. Тому що ви робите прямо зараз? Підписуєтесь на канал. І друге, ось отут прямо для вас зараз повний плейлист, як правильно почати свій шлях, які інструменти використовувати, з якої суми починати. Подивіться його весь, щоб ви розуміли основу цього бізнесу і почали на цьому заробляти. Так що до зустрічі в наступних відео.